Розвивати спорт у громаді та створювати для цього всі необхідні умови – одне з пріоритетних завдань, над реалізацією яких наразі працюють тренери. Для того, аби дітки мали змогу займатися футболом. Місцеві бізнесмени об'єдналися і вирішили, що місцеві діти не повинні вештатись вулицями, а повинні свою енергію направляти у правильне русло, а саме у популярний вид спорту – футбол. Простого поля, яке було досить таке горбате, почали його вкатувати технікою, потрошки-потрошки приводити його до такого вигляду, яке має більш-менш футбольне поле. Тобто, як бачите, за деякий час тут облаштувалися ворота, облаштувалися лавочки, облаштувалася роздягальня, і, відповідно, діти у літній період часу, поки немає дождів і морозів, можуть собі займатися у своєму селищі. Раніше спортивного майданчика у Кіришах не було. Хлопці та дівчата, які не мали змогу відвідувати спортивні секції у Хусті, були позбавлені можливості реалізовувати себе у спорті. Сьогодні місцевий футбольний клуб налічує близько 80 дітей, що систематично тут займаються. Діточок у нас багато. Було поначалу десь 100 чоловік, навіть і більше, але в зв'язку з війною діти виїхало дуже багато з батьками за границю, Чехія, Венгрія, хто куди. Зараз десь займається десь около 70-75 діточок. Наша команда приймає участь в ДЮФЛ області, і як і старші, 2008 рік, і до 2015 року. Вже є перші результати. Команда ФК Кіриші здобула перемогу у 1/8 чемпіонату області. Чесно кажучи, ніхто із нас не очікував, але в цьому році наша команда 2008-2009 років приймала участь у чемпіонаті ДЮФЛ області. У нашій групі було 6 команд Бичків, Тячів, Виноградово, Вишково, Нарцис, Хуст і ми. Ми посіли перше місце у своїй зоні. Це для нас, я думаю, ніхто із цих команд не ожидав, що ми так зможемо зіграти і показати себе. Футболісти вмотивовані та залюбки тренуються на полі. Я займаюся десь понад рік. І я почав займатися футболом з допомогою брата, тому що відео, як він грає, захотів теж спробувати і потім полюбилось. Мені найбільш подобається, що в футболі не треба руками всяким таким грати, ногами, головою думаєш. Ото подобається. Я найкращий півзахисник команди ФК Кіріші. Я ще нашої команди капітан від 12-го року. Мій батечко займався футболом, а я теж захотіла стати футболістом. Мені подобається тут тренуватися. На хорошому рівні, але не так, як у Києві. Тут чуть-чуть гірше, але поля дуже файні. Я граю зараз за Вишково на Закарпатську область. Остання гра була 8-1. Дуже важка була гра спочатку, в першому таймі, а в другому таймі суперники просіли і ми забили 8 голів. З цієї нагоди юних футболістів нагородили кубками та медалями від Хуської міської ради. Начальник управління культури, молоді та спорту побажав спортсменам не збавляти темпів та надалі підкорювати все більше вершин у спортивній кар'єрі. Велика подяка тренеру Володимиру Попаденцю, який, в свою чергу, присвячує свій час для формування здорових, активних дітей, які займаються футболом. Протягом 3 років діти просто з секції почали показувати хороші результати і було прийнято рішення заявити дітей на чемпіонат області серед дитячо-юнацької футбольної ліги ДЮФЛ Закарпаття. Цього року діти зайняли перше місце в своїй групі. Заохочувати дітей до активного способу життя та спорту, зокрема, сьогодні надзвичайно важливо. Насправді, з таких маленьких населених пунктів починається будувати кар'єра великих футболістів і не тільки спортсменів, тому що не тільки футбол, а будь-який вид спорту, який формує здорову націю, повинен бути присутній в нашому житті. Опісля урочистостей дорослі та діти зіграли дружній матч та насолодилися смачним обідом.